Олег Голосій – одна із знакових фігур сучасного українського мистецтва. Він належав до певного кола художників, які працювали в кінці 80-х, на початку 90-х у Києві. Мистецтвознавці цей період називають новою хвилею. Вони всі, ну більшість з них мешкали в одній будівлі, в так званому сквоті Паризької, на вулиці Паризької комуни, зараз це вулиця Михайлівська. Це таке перше покоління художників, яке дуже відкрито порвало з традицією соціалістичного реалізму, почало дуже вільно творити, які, власне, створили образ нового українського мистецтва. Вони міксували різні стилі, прийоми і теми, все в дусі постмодернізму. Зокрема, роботи Голосія вирізнялися певною містичністю образів та екзистенційним наративом. Художник звертається до античної міфології та біблейських сюжетів. Це художник, який був відкритий людям, але в той же час залишався досить таким замкнутим в собі, який досліджував цей світ, який цікавився роллю художника в суспільстві і як він може впливати на те, що відбувається в суспільстві. І мені здається, що саме ця така якась заглибленість в важливі теми, вона має мати відгук у глядача. Вернісаж відбувся в галереї «Артсвіт». Для інституції приймати роботи Олега Голосія – це велика честь. Тим паче, що Дніпро для художника – рідне місто. Саме тут, у Дніпровському художньому училищі, здобув першу професійну освіту. Заклад зберіг дипломну роботу 1984 року, 16-річного тоді випускника. Вона вразила кураторок проекту своєю цілісністю та високим рівнем живопису і теж потрапила до експозиції. На полотні Голосій зобразив декабристів. Це досить складна тема, да, про моральний вибір, про честь, про не знаю, виклик, який людина бере на себе. Тобто це такий цікавий вибір непростої теми для, знову таки, молодої людини. Мені робота це страшенно подобається, вона така досить монументальна, але при цьому дуже жива. Тобто це не робота скута якимись академічними такими, да, прийомами стандартними, а насправді дуже жива, дуже динамічна і, ну, я не побоюсь сказати, дуже сучасна. Це далеко не все, чим унікальна виставка. Серед картин видніється робота Леоніда Антонюка, вчителя Голосія. Її знайшли в колекції «Артсвіту». Ми також вирішили включити цю роботу до нашої експозиції, бо глядачі могли побачити, скажімо так, таку тяглість, да, зв'язок між живописною мовою його викладача, теж дуже цікавого художника, і, власне, роботами самого Голосія. Він був відданий своїй справі, хвилювало його лише мистецтво. Він жив ним. Такими є спогади наставника за 3 роки навчання в училищі. Вперше вони зустрілися у 81-му. Каже, хлопець був дуже активним студентом, місцями навіть фанатичним. У нього було дуже багато роботи. Він завжди приходив утром і ходив, коли училище закривалося. Цим він виділявся високою роботоспособністю. Високою, крім того, що він був від природи одарений чоловік, особливо в живописі. Ну, как бы то, що ми називаємо іноді живописець від Бога, от це в нього було. Він дуже швидко працював і часто просто міг натягнути полотно, прибити цвяхами до стіни і там за декілька годин або за одну ніч просто дуже так експресивно, швидко, без підготовчої роботи, там фарбами одразу полотно створити роботу. На виставці ніби присутні одразу кілька художників. Запальний Голосій – випускник училища, лаконічний і депресивний Дембел, експериментатор часів Паризької комуни, а під завісу життя – досвідчений митець-лірик. Художник поспішав жити. Він наче перечував, що його творчий шлях ось-ось обірветься. Йому було 27. Він загинув за обставини, які на сьогодні не є нам відомими. Мабуть, ми вже не зможемо їх встановити, бо це був 1993 рік. Він просто один раз не повернувся з прогулянки, потім його тіло знайшли в Київському морзі. У творчому доробку Голосія понад 300 живописних полотен. На виставці представили більше десятка. Окрім них, у рамках проєкту є ще архів митця, світлини, почесні грамоти, записники з віршами та замальовками і щоденники художника, про які мало хто знав. Він трошки дає нам інформації про, можливо, про мислення художника, да, про спосіб його роботи. От уявіть собі, да, він десь там мандрує, якась дивилась ідея, він там щось собі замальовує. Тобто Голосій був насправді таким художником, що так можна сказати, навіть з такого, знаєте, ну, класичного, такого старорежимного трошки штибу, да, який мав блокнот, який робив начерки, який вірив в силу живопису. Ці матеріали з родинного зібрання брата художника Дениса Голосія. Широка публіка їх бачить вперше. Що це для мене? Ну, якби одна із целей моей жизни, потому что Олег не успел сам это сделать. Как бы получается, что я должен.
Ідея нагадати світові про творчість свого брата у Дениса виникла дуже давно. Проте обставини, щоб зробити це якнайкраще, склалися тільки-но. Я дуже удачно познайомився з київською галереєю Naked Room, і мені дуже подобається те направлення, в якому вони працюють. Ми вместе создали так називаємо маєток художника Олега Голосія. І сейчас собираємо по максимуму інформацію, систематизуємо, каталогізуємо, хочеться нічого не упустити. Мета новоствореної інституції – зібрати і зберегти якомога більше інформації про митця та його спадщину, а потім зробити все це доступним глядачеві. Проект підтримали й інші культурні центри – Національний художній музей України, Мистецький арсенал, а тепер і галерея «Артсвіт». І от, власне, почалася така масштабна робота, дослідження, актуалізація і репрезентація творчості Олега Голосія в Україні, яка має таку дуже гарну назву «Рік Голосія», який почався в травні 19-го і, можливо, продовжиться. Саме так. Дві великі виставки відбулися в минулому році в Києві. Цьогоріч дебютували в Дніпрі. Тепер на черзі Одеса. Наступну експозицію запланували на літо. І, можливо, згодом Олег Голосій повернеться із небуття і посяде чільне місце в сучасному українському мистецтві. Виставка в галереї «Артсвіт» буде працювати до 7 березня. Зверніть увагу, виставки недоступні для відвідин у неділю та понеділок. Решту днів тижня галерея працює з 12 до 20 години.